Дорогие друзья, дорогие кияны, ситуация у нас складна. Ворог на підступах до столиці. Наші збройні сили, бійці тероборони героїчно б'ються за нашу землю. Ми готуємось обороняти Київ. Зведені укріплення на в'їздах в місто, зведені блокпости. Я закликаю всіх, зберігаємо витримку. Не виходьте без крайньої потреби на вулиці. За сигналу тривоги перебувати, будь ласка, в укриттях. Всі об'єкти критичної інфраструктури міста Києва працюють. Громадський транспорт працює в обмеженому режимі до 19:00. З 8:00 вечора, з 20:00, нагадаю, комендантська година. Всі залишаються вдома або в укриттях. По місту пересуватися тільки транспорт спецперепусками від військового коменданта Києва. Триває комендантська година до 8:00 ранку. Ситуація, яка є, наголошую ще раз, загрозлива. Ворог хоче взяти серце нашої країни, але ми будемо битись. І Київ не віддамо. Збройні сили, тероборона, небайдужі мешканці готові і будуть обороняти столицю. Я хочу ще раз висловити підтримку мешканцям Гостомеля, Бучі, Ворзеля, Василькова, де ворог лютує, знищує все, розстрілює мирних мешканців. Я хочу подякувати Збройним силам, які героїчно тримають оборону, щоб російська орда не прорвалась до нашого міста. Столиця робить сьогодні все для забезпечення необхідним наших захисників, бійців тероборони та киян, яким потрібна допомога. Питання забезпечення військових ми вирішили. Тепер повинні забезпечити їх рідних і мешканців нашого міста. Мешканців столиці, які залишились вдома, але перебувають в укриттях. Для цього зброєний штаб, гуманітарний штаб, який забезпечує медикаментами, продуктами, предметами першої необхідності, які будуть насамперед роздаватись ті, хто більш цього потребує, одиноких людей похилого віку, інвалідів, матерів з маленькими дітьми для збору допомоги. І наповнення фонду я звернувся до великого та середнього бізнесу, міжнародних організацій, іноземних партнерів, наших партнерів, нашого міста та України. Бізнес вже почав допомагати. Надсилають гуманітарну допомогу і міста європейських та деяких українських міст. Штаб створив електронну платформу, через яку всі, в кого є можливість, можуть приєднатися для підтримки міста за наступними напрямками. Хочу зараз їх перерахувати. Медикаменти та ліки, продукти харчування, предмети першої необхідності, логістичні послуги, людські ресурси, я маю на увазі волонтери. Я закликаю всіх, хто хоче і може надати допомогу, відгукнутись. Ми повинні разом захистити киян і забезпечити необхідним тих мешканців міста, які сьогодні найбільше потребують нашої допомоги. Дорогі кияни, дорогі українці, не вірте, будь ласка, дезінформації, є зараз дуже багато, не подавайтесь паніці. Ми повинні захистити наше місто, нашу країну і наше з вами майбутнє. Майбутнє нашої країни буде тільки з сильними людьми, з настоящими патріотами, справжніми бійцями, які зараз показують свій характер. Слава Києву і слава Україні!